знову наш дитячий хіт-парад. У ньому участь може взяти кожен з вас. Ця телепрограма Барсірковича. Нехай Одеса буде знак процвіта. Чи ти співав? Чи танцюриш? Чи музикант? Що тут зможуть виступити він і ти і я? Ця телепрограма, зіронька моя. Доброго дня! Вітаємо вас! Здоровенькі були! В ефірі «Дитячий хіт-парад» – програма для талановитих дітей та їх батьків. Ми продовжуємо замовий тур телеконкурсу «Зіронька», але спочатку познайомтеся з членами професійного журі. Заслужена артистка України, педагог, балетмейстер Одеського театру опери та балету Ніна Стоян. Солістка філармонії, солістка проєкту «Voice of the Symphony Rock» Олеся Калитюк. Завідуюча відділом культури газети «Вечірня Одеса» Тіна Арсенієва. Та заступник редактора газети «Порто Франко», лауреат конкурсів журналістики Олександр Галяс. Отже, журі представлено. Учасники підготувалися. Тоді починаємо! Дитячий хіт-парад! Здравствуйте! Ми ансамбль «Ух ти!» Танцы современные, мы все обалденные. Кто посмотрит танец наш, сразу скажет: ух ты, класс! Ух ты, кричат все, видя нас, ведь мы стараемся для вас. Лучший тренер в этом мире посчитает 3-4 и с безумными глазами затанцует вместе с нами. Мы команда лучше всех, впереди нас ждет успех. Разноцветные костюмы, милые улыбки, всех порадовать хотим нашим танцам заводным!
летящий хит-парад. Дитячий хіт-парад. Ви дивилися танцювальну сторінку зимового туру телеконкурсу «Зіронька». У ній виступили колектив сучасного танцю «Ух ти» зі школи номер 118, керівник Ірина Жмут. Учениця дитячої музичної школи села Біляєвка, ансамбль «Батерфляй», керівник Наталя Черненко. Спортивний дует Христина Луцюк та Ганна Борисова, керівник Валентина Тодорова. Та ветеран хіт-параду ансамбль «Зірочка» під керівництвом Оксани Фірсової та Анастасії Паршук. А зараз в ефірі вокальна сторінка телеконкурсу «Дитячий хіт-парад». Співають всі. Дитячий хіт-парад. Здравствуйте, ребята. Мам?
и бабушки. И все наши подружки. Меня зовут Калина. А меня Кариночка. Мне 4 годика. А скоро даже будет 5. А почему-то у меня нет жениха. Никто замуж не берет. Мы сейчас поем песенку «Тик-так, ходит». Кто сказал, сама не знаю, что любовь такая злая. Жду тебя, который день, ты скрываешься, как тень. Тик-так, ходики, пролетают годики. Ни сахар, ни мед, никто замуж не берет. Тик-так, ходики, пролетают годики. Жизнь не сахар, не мед, никто замуж не берет. Мне мой милый подарил золотую лилию. Это значит, я сменю девичью фамилию. Тик-так, ходики, пролетают годики. Жизнь не сахар, не мед, никто замуж не берет. Тик-так, ходики, пролетают годики, жизнь не сахар, не мед, никто замуж не берет. Как мне здесь козу не скрою, только что с ты, милый мой, меня обходи стороной. Тик-так, ходики, пролетают годики. Жизнь не сахар, не мед, никто замуж не берет. Тик-так, ходики, пролетают годики. Жизнь не сахар, не мед, никто замуж не берет. Тик-так, ходики, пролетают годики. Здравствуйте, дорогие ребята! Меня зовут Ева Дмитриева. Сегодня я исполню свою любимую англо-украинскую композицию «Helpless» знаменитой рок-группы «The Hard Kiss». Поздравляю вас с наступающей весной! Передаю пламенный привет 7-й гимназии. Голосуйте за меня, ваша Ева Дмитриева! Helpless.
Подивилися вокальну сторінку зимового туру телеконкурсу «Зіронька». У змаганні на звання найталановитіші юні артисти Одеси виступили. Наймолодші співачки Одеси – Христина Мальована та Христина Кузнєцова. Учениця школи майбуття Лера Сейдометова, керівник Світлана Гладишева. Та вихованка Тетяна Олександрова Єва Дмитрієва. Голосуйте за юних зірочок в інтернеті за адресою, яка вказана на екрані. Від вас залежить, хто стане переможцем конкурсу глядацьких симпатій. Призи заснували кафе «Молокобар» на Ланжеронівській, 28. Мережа розважальних центрів «Колорита». Магазин квітів «Ваш сад» на Французькому бульварі. Інтернет-магазин «USB». Та магазин дитячого одягу та іграшок «Kids Mix» у торговому центрі «Fresh Market» на Пантелеймонівській, 110. Дитячий хіт-парад! А зараз наша традиційна рубрика «Музичні новини». Передаю слово Віктору Скорику. Здравствуйте, в ефірі «Музикальні новини». Познайомтесь з репертуаром одеських театрів для дітей. Театр юного зрителя имени Юрия Олеши. В воскресенье 25 февраля в 12 часов. Сказка Шарля Перро «Хрустальный башмачок». Неожиданная встреча Золушки на балу с принцем открывает зрителю мир тепла, любви, красоты и искренности. Одесский литературный музей 25 февраля в 12 часов. Филармонический абонемент номер 7. Дадим жар земной детям. В программе «Ну как без них прожить?» рассказы и стихотворения о людях и зверях в исполнении Елены Шаврук. Одесская филармония 25 февраля 18:00, абонемент номер 2, звезды, зажженные гением.
В программе «Фредерик Шопен. Все нюансы» принимает участие Андрей Покас. 9 марта в 12 часов в Большом зале абонемент номер 10 «Наследники Петра Столярского». Выступают ученики специальной музыкальной школы имени Столярского в сопровождении камерного оркестра Одесской филармонии, дирижер Владимир Дикий. Большой зал филармонии. 11 марта в 12 часов. Абонемент номер 1. Юный меломан. В программе «Учитель и ученик» впервые принимают участие педагоги и ученики одесских музыкальных школ. А сейчас интервью со звездой. Доброго дня, телепрограма «Зіронька» вітає вас в Одесі. Наша передача дитяча та музична. Катерино, скажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте, з якого віку ви почали займатися музикою? Коли заспівали вперше? Звичайно, пам'ятаю. Я почала співати в 3 роки. І я вже знала, що я стану співачкою. Це була моя мета, моя мрія. І так і сталося в моєму житті. Відомо, що ви лауреат багатьох конкурсів, у тому числі і дитячих. Як ви взагалі відноситесь до таких творчих змагань? І чи корисно це дітям? Це дуже корисно для тих творчих дітей, для вокалістів, які в майбутньому мають бажання стати справжніми артистами. Тому що це виховує таку закалку, такий, можливо, спартанський дух змагання. І я вважаю, що тільки дійсно талановиті молоді співаки, вони можуть перемагати в таких конкурсах. Я перемогла в 15 дитячих конкурсах, а пізніше вже перемагала в дорослих. Кому цікаво, можна зайти на мій офіційний сайт в інтернеті і подивитись досягнення. Катерина, скажіть, будь ласка, чи займається ваша старша донька Олена музикою? Якщо так, то які в неї здібності та досягнення? Всі мої діти, вони музичні, вони люблять музику, вони співають, танцюють, але професійно ніхто не займається, тому що я думаю, що вони оберуть іншу професію в своєму житті. Мені дуже цікаво, що пов'язане у вашій творчій біографії з Одесою. Які почуття у вас викликає приїзд до нашого міста? Коли мені було стільки років, як тобі, я приїхала на дитячий фестиваль в Молоду гвардію з моїм ансамблем. Я була солісткою ансамблю «Невідомі голоси». І я там перемогла. І мене побачив ваш відомий чудовий артист Микола Свидюк. І запросив мене в першому моєму житті виступити за гонорар на Дерибасівську на День міста. Тобто свій перший гонорар я зробила саме в Одесі. І Одесу я дуже люблю, у мене тут багато друзів, тут прекрасна атмосфера, відчуття радості, легкості, настрою, сонце, море. Навіть і взимку тут ти себе відчуваєш якось не так, як в інших містах. Тому я з задоволенням завжди приїжджаю в ваше чудове місто. Видатний естрадний співак Олександр Вартинський казав: «Артист, який пройшов в Одесі, пройде скрізь». Скажіть, що значив гран-прі на Одеському Слов'янському базарі для вас? Слов'янський базар тоді був такий ексклюзивний в 98-му році, тому що перший день проходив в Одесі, а другий день проходив в Росії в Саратові. І дійсно, перший день приніс мені дуже багато балів, а другий день ще більше, і я отримала головну перемогу, гран-прі. І я дуже люблю одеську публіку, тому що це публіка інтелігентна. Вона відрізняється від публіки в інших містах України. А які таланти ви спостерігаєте у своїх молодших дітей? І ким би хотіли бачити їх у майбутньому? Ну, я, як мама, хотіла би бачити, щоб вони були лікарями, перекладачами, гарними юристами, але кожна дитина, вона буде сама обирати свою долю і свій фах, свою професію. Я вважаю, що я не можу за них обрати. Тому хай підростуть і буде видно. А зараз наше традиційне питання. Що б ви хотіли побажати музичним дітям Одеси? Музичним дітям Одеси я хочу побажати гарних керівників і вчителів, тому що завжди залежить від вчителя, який музичний смак керівник і вчитель музики може привити дитині.
Я хочу побажати вам гарних пісень. І вам, і нам, тому що ви, дітки, слухаєте нас, артистів українських, і багато з вас співають наші пісні. Тому я бажаю вам, щоб гарно звучав голос. Я бажаю, щоб ви були наполегливі, щоб ви були цілеспрямовані, щоб ви вірили в себе, вірте в Бога, просіть допомоги теж, моліться перед виходом на сцену. І якщо у вас дійсно є справжній талант, ви обов'язково станете справжнім артистом. Це я, Україна!
на сьогодні це все. Ми, Андрій, Марго та Вітя, розстаємося з вами, але ненадовго. До зустрічі в цей же час на цьому ж каналі в програмі для талановитих дітей та їх батьків. Зіронька. Гудбай. До побачення. Пока. Програма «Зіронька» вітає всіх малят. В ефірі знову наш дитячий хіт-парад. У ньому участь може взяти кожен з вас.